У Мукачеві стартувала шкільна ліга з футболу. Між собою змагаються 30 команд. 21 команда з учнів 5-9 класів та 9 – це школярі 10-11 класів. Футболісти гратимуть на 4 локаціях – стадіони шкіл номер 4, 16, Макарівського ліцею та стадіон ДЮСШ. Фінальні змагання Мукачівської ліги відбуватимуться наступного року. Незабаром школярі змагатимуться у баскетболі, волейболі та настільному тенісі. Ми відходимо від спартакіад і сьогодні ми започатковуємо шкільні ліги. Сьогодні ми стартуємо, це шкільна ліга з футболу. 5-9 клас у нас з'явилася 21 команда. Це дуже гарний результат. Вони грають по 3 зонах – 4-й школі, 16-й і Макарівському ліцеї. 10-11 грають на базі ДЮСШ. Біля 300-350 дітей залучено, це тільки 5-9 класи. І плюс десь біля 150 дітей 10-11 класи залучено. В кожній групі є 8 команд, та вони вже змагаються між собою. Це буде тривати в осінній період і у весняний, та за допомогою погодних умов, якщо нам дозволить. Та. І тому ми вже будемо по системі працювати, судді у нас кваліфіковані, будемо намагатися, щоб якомога більше вони позмагалися, пограли. Тому що в першу чергу це для здорового способу життя, вже далі це якісь змагання. Та дітки подобається їм збиратися, організовуватися і грати.